Я такий під'їжджаю до них, зупиняюся, відкриваю вікно і кажу: ну, хлопці, що таке? Що не можна нормально, нащо вам вони тут блимають, виключити? Я їхав вночі, це була десь 3 година ночі. І там був такий просто вже цирк, стоять поліцейські в центрі Львова. І включені в них на всю, там 3 екіпажі, в них на всю включені мігалки, на всіх машинах мігають. Не зрозуміло чому, вночі темно, там люди сплять, вони прям в вікна. І я такий під'їжджаю до них, зупиняюся, відкриваю вікно і кажу: ну, хлопці, що таке? Що не можна нормально, нащо вам вони тут блимають, виключити?